В Євангелії від Матвія у 18 розділі Ісус говорить до своїх учнів. По правді кажу вам, що коли б двоє з вас на землі погодились про всяку річ, то коли вони будуть просити за неї, станеться їм від мого Отця, що є на небі. Молитва церкви має свою силу, коли відбувається в згоді та єдності. Проте в новітній історії молитви українських християн не завжди відповідали цьому принципу. Наприклад, в часи Майдану одні молились за здрав'я царя, а інші за його упокой. І кого ж в такому випадку Бог повинен був слухати? Часто ми бачимо дуже різну позицію людей, які визнають себе дітьми Божими з приводу суттєвих питань життя свого народу. Можливо, в дрібних справах це не було би великою проблемою, але в справах головних така ситуація духовно паралізує силу церкви. А що думає сам Бог з приводу цієї війни? Адже він не є абстрактним концептом, він є особою, яка має волю, емоції та переконання. І оскільки він творець та він є досконалий, його погляд на все, що відбувається, є єдиним правильним. Він свої погляди, в тому числі також політичні, неодноразово виявляє в Біблії. Нам необхідно зрозуміти і прийняти його спосіб мислення і оцінки. Зате і давайте помолимось, щоб ми були єдині в наших молитвах і розуміли волю Отця нашого Небесного, і могли спільно сказати в молитві «Амінь». Нехай буде воля Твоя тут на землі, як вона є на небі. Завантажуй мобільний застосунок. Передивляйся надихаючі відео про молитву. Фокусуйся на актуальних молитовних потребах. Приєднуйся до хвилини мовчання та молитви щодня.